У Пакистані продовжують знаходити нові жертви землетрусу. Наразі кількість загиблих зросла до 34 осіб. Ще близько 400 отримали поранення. Нагадаємо, напередодні на півночі Пакистану у регіоні Кашмір стався потужний землетрус силою майже 6 балів. За даними геологічної служби, епіцентр був приблизно на відстані 120 кілометрів на південний схід від столиці Пакистану Ісламабаду. Місцеві ЗМІ повідомляють про масштабні руйнування будівель і доріг, вирвані з корінням дерева та пошкоджені автомобілі. Найбільше постраждала територія між містами Джалам та Міруб. Військові продовжують рятувальні та пошукові операції.